Гула земля. Сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Вихтів отой вузесенький окопчик, в якому дві сім'ї тулились кілька діб. О, той перший біль цих недитячих вражень. Який він слід на серці залиша. Як невимовне віршами не скажеш, чи нині мою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, щоб поночі присвітила війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.